Чоловікові, якого підозрюють у пограбуванні жінок, обрали запобіжний захід. 200 кущів коноплі вилучили у Вознесенця. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. У Центральному районному суді Миколаєва розглянули клопотання прокуратури щодо обрання запобіжного заходу чоловікові, який грабував жінок. Про це повідомив прес-секретар суду Володимир Діденко. Чоловіка обвинувачують у скоєнні низки пограбувань. Він своєї провини не визнав та звернув увагу суду на те, що правоохоронці при затриманні перевищили свої повноваження. Суд обрав запобіжний захід. Обвинувачений перебуватиме під вартою до 18 вересня 2019 року. Протягом цього періоду буде проведена судова медична експертиза, перевірятимуть, чи мають правоохоронці відношення до травм підозрюваного. Нагадаємо, 24-річний військовослужбовець на мопеді під'їжджав до жінок та, погрожуючи пістолетом, забирав особисті речі. Оперативники управління карного розшуку затримали чоловіка одразу після нападу на дівчину на проспекті Героїв України. Правоохоронці вилучили майно постраждалої особи, а також мопед, на якому він пересувався після вчинення кримінальних правопорушень, пістолет та балаклаву. Вознесенські поліцейські вилучили у місцевого жителя понад 200 кущів коноплі елітних сортів та канабіс. Дільничні офіцери поліції отримали інформацію, що 52-річний чоловік вирощує та зберігає рослини. Отримавши дозвіл суду, правоохоронці спільно з прокуратурою провели санкціонований обшук у помешканні та виявили на присадибній ділянці рослини коноплі. Для догляду за рослинами господар спорудив дренажну систему штучного поливу. Зі слів чоловіка, рослини він вирощував та виготовляв виключно для себе. Слідчими за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 310 Кримінального кодексу України «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» та частини 1 статті 309 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту». Санкції статей передбачають покарання від накладання штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. У Миколаєві організували дискусію-тренінг «Європейські проєкти для громадських організацій». Понад 40 учасників дискусії «Європейські проєкти для громадських організацій» презентували проєктні ініціативи та ділилися ідеями для грантових заявок. Цікавий екологічний проєкт, проєкти, пов'язані з інвестиціями, з інфраструктурні проєкти. Що кидається у вічі, то це доволі велика масштабність проєктів. Тобто дуже добре, що місцеві громадські організації миколаївські беруться за такі масштабні проєкти, намагаються залучити якомога більше коштів від європейських грантів. Експерти розповіли учасникам дискусії, що варто робити, щоб отримати грантову підтримку від Євросоюзу. У тому випадку, коли автори проєктної заявки зможуть обґрунтувати можливість реалізації цього проєкту, доцільність, а також сталість цього проєкту, тобто чим проєкт буде корисним після завершення терміну фінансування, у тому випадку громадські організації дійсно підвищують свої шанси на те, щоб отримати грантове фінансування. Учасникам заходу, які не мають досвіду співпраці з проєктами Євросоюзу, під час тренінгу експерти пояснили, які помилки заважають отримати грант. Інформації щодо того, яким чином можна співпрацювати з донорськими структурами, залучати грантове фінансування, в тому числі від Європейського Союзу, її достатньо багато, але треба розуміти, знати, де це шукати, і розпочати можна просто з пошуку в стандартних пошукових системах в інтернеті. Існує дуже багато ресурсів Європейського Союзу, програм Європейського Союзу. До речі, вони вже доступні українською мовою. Інформаційні заходи щодо того, як отримати європейські дотації на соціальні проєкти, триватимуть у Миколаєві й Первомайську до 26 липня. Різним громадським організаціям дуже потрібно вивчити досвід європейських громад, бо в нас ще нема синергії співпраці, і мені здається, і місцева влада не допрацьовує в роботі з місцевими журналістами. Тетяна Бакоцька, Сергій Куропатник. Новини ЮА Миколаїв. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Не перемикайтесь.